багато було таких трафаретів з агітацією Степана Бандери. І він собі десь знайшов один трафарет і хотів цілу кімнату набити так трафаретами. То я чуть-чуть успокоїв, кажу, що ми йому купили тут такі прапори і чіпили потім разом прапори з ним. Це кімната мого сина. Кімната була довший час без дверей, то якраз вже в 13-му році ми йому двері чіпили осінню. Літом ми заробили, разом ми працювали, він ходив мені допомагати на будову. Такий він був простим хлопцем таким. Він все мені говорив, чим простіше, тим крутіше. На лижах ми їздили з ним, купили горнолижні лижі такі спускні. Постійно тут по горбах, то все навіть мене так старші люди, от такий дурний, каже. Старший хлоп, а їздиш на лижах, така, то нічого немає такого. То ми разом з ним собі постійно на лижах їздили. З дитсадочка він дуже всім таким інтересувався. Козаками, якимись зброями, якимись такими, що було в селі, що відбувалося колись, то він так з тих ще з маленьких часів дуже інтересувався. Ну і коли вже почався Майдан, то дуже він хотів, ну, ходив в Тернополі на Майдан і одночасно хотів сильно їхати до Києва на Майдан. 19 лютого я теж був на роботі, мені вечором дзвонить, вже десь була 5-та година, тату, я вже в бусі, і я вже їду в Київ. Ну, я там кажу, Назаре, вважай там, не це, його. Ні, я там буду тільки біля сцени, нікуди не буду ходити, але вийшло, що він приїхав десь 5-та година, і 9:15 загинув. 15:05 зробило. То він так був, як був, так і поїхав. Та шапочка, куртка, шалік. Там рюкзак, я дуже довго той рюкзак шукав, так і не знайшов. Хотів Україну бачити дійсно самостійною, незалежною Україною, щоб були дійсно українці, українська мова була в Україні.